Пока не выходи, не выходи на улицу. І другі отверстия. Таким був перший день звільнення Білгородської області від рашистів. Саме на таких визначеннях наполягають бійці легіону «Свобода Росії» та «Руського добровольчого корпусу», які зранку перетнули українсько-російський кордон. Одразу безпілотниками, вертольотами, танками та американськими броньовиками. РДК вперед! Дорогою спалено прикордонний пункт. На КПП «Грайворон» знищені росіяни, але їхня точна кількість невідома. Шокована зухвалим проривом російська пропаганда не знайшла чим відповісти. І весь день звітувала про нібито вживання необхідних заходів і так звану українську дерги. Лише не врахували, що йдеться про російських громадян, які пішли відвоювати свою країну, а не вбивати українців. Но диктатурі Кремля пришло время положить конец. Спасибо всем тем, кто поддерживает нас, кто отправляет нам донаты и курит там, где надо. Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной. Знищення складу боєприпасів російського вертольота. Про все це пишуть місцеві медіа Білгородщини. Вони чи не єдині, хто б'є на сполох в Росії. А тим часом з Білгорода та навколишніх сіл почали масово тікати цивільні. Хоча МНС із Москви закликало залишатися на місцях. Що ти скажеш? Ну, що сказати. Границі ключ переломлен пополам. І дідусько Путін зовсім скоро. Наверное, превратиться в липовый мед. Все отлично. РДК і «Свобода Росії» складаються з росіян значною мірою полонених військових, які більше не хотіли бути учасниками загарбницької війни. Долучитись до них – чи не єдиний спосіб вижити, заявив у зверненні до окупаційних військових шеф української розвідки Кирило Боданов. У них також є вибір. Пересидеть войну и вернуться домой после ее завершения или не возвращаться в Российскую Федерацию вообще. Те, кто проходит по проекту «Хочу жить», имеют право просить убежище в Украине и ряде других стран Европейского Союза. Вы можете закончить войну уже сейчас. Не нужно ждать, пока вас убьют или тяжело ранят. Обращайтесь в проект «Хочу жить», и мы поможем вытащить вас из надвигающейся мясорубки. Бійці повідомили про звільнення кількох населених пунктів. Росіяни навіть терміново евакуювали сховище ядерних боєприпасів у Білгородській області. Просування передових підрозділів, рухи техніки та істерика на Білгородщині долітали до підмосковного бункера півдня. Звідти з-під вусів Пєскова пролунало «Путін у курсі ситуації». Російські добровольці додали, що обов'язково навідаються до підстаркуватого диктатора, а їхня мета – скинути злочинний режим. А от в головному управлінні розвідки пояснили, що йдеться про створення смуги безпеки, щоб уберегти від обстрілів цивільних українців, а до її створення залучені лише росіяни. Облив фарбою військомат і портрет Путіна на окупаційній адміністрації Ялти. Російські силовики звітують, що встановили 14-річного підлітка, завдяки якому почервоніли ворожі адмінустанови. Для свого протесту хлопчина буцімто навмисне приїхав до Ялти з Керчі, винайняв житло та зафільмував усе на телефоні. Окупанти вважають, що в усьому винен так званий вплив інтернету та покарали батьків підлітка. Ймовірно, йдеться про адмінвідповідальність, але деталей незаконного присуду поки немає.
Українські воїни тиснуть ворога на флангах поблизу Бахмута. Це зазначив командувач сухопутних військ Олександр Сирський, вчергове відвідавши передові підрозділи. За його словами, успіх на околицях дозволить відбити місто, скориставшись оперативною обстановкою. У самому Бахмуті, попри брехні окупантів, продовжується 9-місячна битва. Сили оборони чинять запеклий спротив росіянам у південно-західній частині. Головне завдання Бахмут уже виконав, пояснив речник східного угрупування військ Сергій Череватий в інтерв'ю Радіо НВ. Українським воїнам вдалося максимально обезкровити ворога, поки тисячі наших військових готуються до рішучого удару. Серія телетрансляцій та освітні курси, щоб навчити людей документувати російські злочини. Це вдалося зробити завдяки підтримці платформи Global Giving. Тісна співпраця критично важлива у приверненні уваги до порушень прав людини та майбутнього покарання тих, хто за цим стоїть. Знання, отримані на курсах, дозволять бути обізнанішими та здатними ефективно документувати порушення прав людини та злочинну діяльність окупантів. Завдяки підтримці Global Giving вдається також допомагати рятувальникам придбати необхідні набори першої медичної допомоги та посприяти з притулком понад сотні людей. Усі вони евакуйовані з прифронтових зон. Важлива складова забезпечення потреб медиків. Новий пікап для медичної евакуації дозволяє швидше реагувати та доставляти хворих до компетентної допомоги.